Міністерство природи працювало над цим документом понад один рік. Документ пройшов всі стадії обговорення з громадськістю і експертами, отримав підтримку бізнес-асоціацій та комітетів Верховної Ради України. Сьогодні в Україні працює модель видобування природних ресурсів, далі виробництво продукції, далі споживання, далі утворення відходів. Європейський Союз до 2019 року перейде на економіку закритого циклу, яка є основою стратегії сталого розвитку. Виконуючи угоду про асоціацію, Україна повинна теж перейти на таку модель, що є першим базовим принципом стратегії, яка пропонується. Це потребує масштабної технологічної модернізації, перебудови свідомості і відмови від споживацького ставлення до природних ресурсів. Розширена відповідальність виробника є наступним базовим принципом стратегії. Його запровадження заохотить бізнес до мінімізації утворення відходів та зацікавленості в їх переробці. Третій головний принцип стратегії є впровадження п'ятиступеневої ієрархії поводження з відходами, яка працює в Європейському Союзі. Її пріоритетом є запобігання утворенню відходів, а найменш прийнятним підходом це є захоронення. Це реалізація європейського принципу «забруднювач платить», коли держава як регулятор стимулює бізнес до екологізації і модернізації свого виробництва. Для забезпечення моніторингу та контролю за поводженням з відходами стратегія передбачає створення інформаційної системи, яка включає відомості про номенклатуру та кількість відходів, що утворюється, перероблюється, утилізується та видаляється. Також буде обліковано суб'єкти господарювання, які надають такі послуги. Важливим інструментом контролю є створення національного реєстру джерел утворення відходів, потужностей у сфері поводження з ними та системи звітності суб'єктів господарювання.